дивитись новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. В Україні буде створено енергетичний штаб для підготовки до опалювального сезону. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Вже є робоча група, яка буде в оперативному напрямку вирішувати всі питання, які пов'язані з постачанням вугілля, з готовністю котелень і АЕС. За його словами, основним завданням штабу буде постійний моніторинг стану справ в енергетичному секторі. Зима не за горами, і зараз якраз середина літа, коли потрібно підвести підсумки того, що зроблено, які стоять завдання в центрі і на місцях для того, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період на належному рівні, якісно забезпечити людей електричною енергією, теплом, водою, організували належним чином прибирання українських доріг. Вважаю, що все це залежить від того, наскільки злагоджена буде робота і міністерств, і місцевої влади, і як чітко будуть виставлені пріоритети по тим завданням, які сьогодні перед нами стоять. Тому сьогодні я би хотів почути реальний стан справ. Газовий сектор, енергетика, вугілля, те, що у нас сьогодні відбувається на місцях, комунальна теплоенергетика, які є проблеми, які потрібно вирішити на центральному рівні. І сьогодні ми також ухвалимо з вами рішення, що штаб буде діяти постійно. Повітряне хрещення. Українські військові вперше здійснили безпарашутне десантування з гелікоптера у відкрите море. Так, морські прикордонники показали себе на масштабних навчаннях «Сібріз-2016». Про це повідомляє прес-служба ДПСУ. Зазначається, що військові виконували стрибки з 7-метрової висоти на швидкості 30 км на годину. За легендою, штурмова група мала взяти під контроль стратегічні водні об'єкти. Як стало відомо, 8 бійців працювали без спеціального обладнання. Із озброєння вони мали лише водолазний ніж, а також навички рукопашного бою. Прес-службі повідомили, що поставленим завданням прикордонники впоралися. Командир штурмової групи привітав своїх бійців з повітряним хрещенням та відзначив, що участь у таких масштабних навчаннях дозволяє суттєво підвищувати рівень підготовки персоналу і розширювати сферу застосування підрозділу. Як зазначили у Державній прикордонній службі України, бійці готувалися до вишколу 2 місяці. Зокрема, виконували імітаційні стрибки з 5 та 10 метрових вишок у басейн, проходили теоретичні курси та відпрацьовували механізм десантування спочатку на землі. Нагадаємо, 18 липня в Україні розпочались масштабні українсько-американські навчання «Сібріз-2016». Вони проходять в Одесі та Миколаївській областях та у північно-західній частині Чорного моря. Близько 17 години 21 липня на пляжі в Одесі потонула дівчина. Її тіло було помічено на 15-й станції Великого фонтану. Вона лежала у воді на спині. Медики з'ясували, що 22-річна дівчина загинула від епілептичного нападу. Вона приїхала в Одесу відпочивати. Вчора в Іванівському районі сталася надзвичайна подія. У селі Причепівка о 15-й годині місцеві жителі побачили, що в колодязь впала людина. О 15:22 на місце прибули рятувальники. З'ясувалося, що на глибині 12 метрів в колодязі знаходилося 2 трупи. За допомогою спеціальних інструментів пожежні дістали тіла. Обставини їх смерті зараз встановлюються. Затримані за хабар. Майже місяць тому на одному з інтернет-сайтів була опублікована інформація щодо затримання 2 поліцейських за вимагання та отримання хабара від бізнесмена. За викладеними фактами розпочато кримінальне провадження за статтею 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування встановлено, що 2 поліцейських, інспектор та 1 з керівників Котовського відділу поліції вимагали та систематично отримували від приватного підприємця кошти за неперешкоджання його господарської діяльності та за нескладання адміністративних протоколів. Так, унаслідок порушень поліцейськими службової дисципліни та вимог нормативних документів, які регламентують діяльність Національної поліції України, заступник начальника
начальника Котовського відділу поліції, головного управління Національної поліції в Одеській області та інспектор цього ж відділу звільнені служби в поліції. Вчора до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння в складському приміщенні по вулиці Мельницька. До місця події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи та встановили, що на третьому поверсі складської будівлі внаслідок загоряння та сильного задимлення заблоковані люди. Рятувальниками під час евакуації за допомогою автодрабини було врятовано 5 осіб. Пожежа повністю ліквідована. Її причини встановлюються. Підрозділи залучались до дій за підвищеним номером виклику. Пожежа ранг 2 у складі 8 одиниць основної пожежної техніки, 1 одиниця спеціальної техніки та 32 людини особового складу. Окрім того, зараз палає пустир уздовж вулиці генерала Петрова. Як повідомляють соцмережі, задимлення досить масштабне, вітер сприяє поширенню вогню. Зараз з'ясовуються всі обставини події. Рятувальники нагадують, у нашому регіоні зберігається надзвичайна пожежна небезпека. Будьте уважними та дотримуйтесь правил безпеки. Ви дивитесь новини, факти і до інших тем. В Одесі триває ремонт на мосту Коцебу. Знамениту архітектурну пам'ятку визнали аварійною ще в 2011 році, але закрили на ремонт лише півтори роки тому. А роботи ж на ньому розпочалися лише з червня 2016-го. Хоча в мерії обіцяли зробити це ще навесні. На якій стадії зараз капремонт-реконструкція, знає наш кореспондент. Міст Коцебу – об'єкт культурної та архітектурної спадщини Одеси. Побудований більш ніж 120 років тому знаменитим архітектором Ландесманом. Міст дістав прізвисько «Молодший брат Ейфелевої вежі». Справа в тому, що металевий каркас для нього виготовляли в Парижі в майстерні того самого Гюстафа Ейфеля, який проєктував відому французьку пам'ятку. І ось на цього знаменитого мешканця Буніна одеські чиновники нарешті звернули увагу. Його почали капітально ремонтувати. На сьогоднішній день у нас вже проведені всі підготовчі роботи, тобто перенесені комунікації, встановлені кілька площадок для бурових установок. Орієнтовно на суботу, на воскресенье у нас вже є розрішення від дорожньої поліції про вхід більшогабаритного транспорту, який буде розміщатися на мосту Коцебу. І будуть вже почати основні роботи по установці якихось закладних і заливки бетону. Окрім капремонту підтримуючих конструкцій, планується повна реставрація елементів декору мосту. Їх демонтують і відправлять на завод, де виготовляли, у Францію. Відливати за аналогом нові. Елементи будуть заказані на заводі, який ще 100 років тому були виліті ці елементи. Роботи по цим отливкам орієнтуються, де-то нам обіцяють від 6 до 8 місяців робити. Гроші на капремонт, реставрацію мосту в мерії вже виділено майже в повному обсязі. Плануємо суму була 50 мільйонів, договірна ціна 48 мільйонів, на сьогоднішній день 44 мільйони виділено. Зараз пересуватися мостом заборонено, небезпечно для життя. Відкрити міст планують наприкінці 2016-го. Завершення всіх робіт, включаючи благоустрій, намічено на квітень 2017 року. Івана Дерев'янко, Валентин Блях, «Факти». 4 з 12. В Одесі досі немає деяких потрібних вакцин. Проте одеські імунологи спокійні. На даний час є найпотрібніші. Навіть з'явилася вакцина БЦЖ. Тепер новонародженим можна зробити довакцинацію. Подробиці далі. Не дивлячись на великі успіхи в медицині, єдиним ефективним способом профілактики інфекційних захворювань є вакцинація. Вона вберігає людей від численних хвороб ще з самого дитинства, в перші дні народження. Проведение первых прививок предусмотрено уже в родильном доме и даже в первые сутки после рождения. Это обязательное проведение прививок против гепатита В деткам, рожденных от мам, у которых найден в крови, выявлен австралийский антиген, то есть возбудитель вирусного гепатита В. И далее проводятся прививочки БЦЖ. Дальше мы ребенка на первом году жизни защищаем от столбняка, дифтерии, полиомиелита, коклюша и в последние годы от гемофильной инфекции добавились. Дальше в годик присоединяются уже прививки против кори эпидемического паротита, который все знаете как свинка и краснухи. В Одесі вакцини від усіх перерахованих хвороб на сьогодні немає, кажуть імунологи. На сьогоднішній момент у нас дійсно є наявність вакцини, 4 види вакцин.
Это вакцина для профилактики туберкулеза БЦЖ. Это вакцина от гепатита Б. Это пентоксим, который идет для профилактики коклюш, дифтерия, столбняк, полиомиелит, гемофильная палочка. Это коль, краснух, хайпит, паротит. Да, то есть это вакцина комплексная тоже. И простите, я, она только тоже поступила к нам на склад. Это моновакцина, которая используется для закрепления иммунитета детям год. Это вакцина для профилактики от гемофильной инфекции типа Б. На переконання лікарів, робити вакцинацію обов'язково. Цим ви вбережете свою дитину від численних хвороб, як тепер, так і в майбутньому. Але насильно вакцинувати вашу дитину ніхто не має права. Абсолютно всі прививки проводяться виключно з согласия либо самого пацієнта, якщо він совершеннолетний, либо його законних представителів, тобто родителей, либо кому не повезло, це опікуни. Думки батьків на рахунок вакцинації розділилися. Сьогодні все більше одеситів від профілактичних уколів своїм дітям відмовляються. Я не довіряю нашим врачам. Ну, і це навіть, мабуть, проблема і вина не то, щоб врачей, а общої системи. У нас нет ответственности врачебной. Я не знаю, где взяли эту вакцину, как ее хранили. Гуляя с ребенком в парке, я слышу от мамочек вот эти рассказы, как вот они пришли в прививочный кабинет, делали БЦЖ, которое не было в роддоме, вот когда родился малыш, нам вот почти 5 месяцев в первом роддоме рожали. И объясняют тем, что чуть-чуть что-то вылилось, что-то не долили, но это же все ерунда, все будет в порядке, да, все хорошо. И когда жалуется заведующая, она говорит, ну что вы, вам показалось, этого не было. Я не доверяю просто. Если бы я точно знала, можно было бы предусмотреть риски какие-то, то да. А так абсолютно здоровому ребенку вкалывать что-то, что я не знаю, как хранилось, где покупалось и кто будет нести ответственность в случае, если это приведет к каким-то нежелательным последствиям, я не хочу рисковать. Мы как перед тем, как завести ребенка, спорили с мужем, я была против прививок, а он за прививки. Но тем не менее мы поговорили, вот я, например, мне нравится доктор Комаровский, не знаю, как бы я его слушаюсь, и он рекомендует как бы делать, в принципе, это не так никак не влияет, и мы делаем, и все нормально. Робити щеплення дітям чи ні – вибір кожен з батьків робить сам. Але підходити до цього питання потрібно дуже серйозно і ні в якому разі не відмовлятися від планових оглядів у свого педіатра. На кону життя вашої дитини. Івана Дерев'янко, Валентин Бляха, Анастасія Доманська. Факти. Протягом існування людства сімейні цінності були важливою складовою суспільства. Як то кажуть, сім'я – це наш дім, наша фортеця. Особливо сім'я важлива для дитини, яка росте і бачить світ через сімейні відносини. Саме в сім'ї закладаються основи формування майбутньої особистості, сприйняття світу та відношення до оточуючих. Все починається з сім'ї. Саме там закладається модель поведінки і відносин людини у суспільстві. Міцна сім'я – одна із складових сильної держави. Так спеціалісти вважають, дитина має рости саме в традиційній повноцінній сім'ї. Дитина має бути в сім'ї. Якщо він отримає достатньо любові від папи, як мужського початку, не має значення, це мальчик чи дівчинка. Якщо дитина отримає достатньо уваги любові від мами, як від жінського початку, тоді дитина буде повноцінною. Психічно, духовно, всячески буде повноцінно. Сім'я – важлива складова будь-якого суспільства. Саме в сім'ї формується людина та її світосприйняття. Ми вирішили попитати в одеситів, що для них справжні сімейні цінності та наскільки важливо, щоб дитина виховувалася в повноцінних сім'ях. Сім'я – це найголовніше, що може бути. Все, а потім держава. Воспитання сьогодні на дуже низькому рівні. Так же, как и обучение. Поэтому дети должны быть только в полноценных семьях, а не расти как бурьян. Женщины рожают из-за денег. Вот я сегодня вижу, не для того, чтобы вырастить человека, ученого, пусть даже сантехника, но грамотного. Понимаете, где эта грамотность сегодня? Посмотрите, что творится. Какой ужас. Когда согласие, когда уважение, когда достаток в семье. Вот семейные ценности. Я думаю, что это однозначно, когда дети воспитываются, когда есть папа, мама, когда они любовь свою дарят, ребенок полноценный. Если нет полноценной семьи, то нет нормального воспитания ребенка. И будет... Если мама этого, я думаю, этого недостаточно для ребенка будет. Нужно знать какую-то, не знаю, мужскую
сильную такую опеку иметь от папы, чтобы папа был защищал, не знаю, ребенка как-то от всего, что может ему навредить. Семейные ценности, дом, квартира, жена, дети. Только полноценная семья может дать нормальное воспитание. Это любовь к старшим, любовь к ближним, любовь ко всем, отношения хорошие. Если человек растет в доме или в неполной семье, у него будут совершенно другие отношения к окружающим. Семейные ценности, дети, ну, с мужем, лады, внуки. Сейчас же очень много таких гражданских браков, поэтому оно как бы не обязывает. Понимаете? Тут свободное. Пришел, ушел. Родители между собой, да? Так я считаю, если семья, то какие-то обязанности должны быть, ответственность. Любов, розуміння, повага, допомога – все це сімейні цінності, без яких існування успішного суспільства неможливе. Всі вихідні в сквері Гамова можете подивитися, як відпочивають та розважаються справжні щасливі сім'ї. І, можливо, щось зможете почерпнути для себе цікавого або поділитися своїм яскравим прикладом щасливої родини. Олена Логінова, Борис Мисливцев, «Факти». Голова обласної ради Анатолій Урбанський спільно з керівництвом міста Чорноморськ відвідав будівництво малосімейного гуртожитка у селі Молодолинському. Гуртожиток будується для працівників закладів освіти, медичних працівників, а також квартири отримують родини учасників антитерористичної операції на сході України. Рішенням сесії обласної ради у рамках обласної цільової програми соціальної підтримки населення на 2016-2017 роки захисту турбота на будівництво цього об'єкту було виділено 4 мільйони гривень. Всього будинку буде 58 квартир, 25 з яких буде виділено родинам воїнів АТО. Такое непростое для страны время найти возможность построить социальное жилье для наших учителей, для наших медработников, для и также по нашему совместному соглашению с руководством города Черноморска часть квартир будет отдана и воинам АТО. Что я хотел бы сказать, это очень правильная и хорошая инициатива, и она с радостью была поддержана в областном совете. И областной совет будет дальше продолжать эту программу для того, чтобы все воины АТО, прошедшие АТО, получили квартиры. Но также у нас есть и медики, у нас есть и учителя, которые и социальные работники, я имею в виду, это и библиотекари и так далее, которые также очень долго ждут жилья. В Одесі розпочався 20-й ювілейний міжнародний турнір з боксу пам'яті майстра спорту міжнародного класу Семена Трестіна. Свою майстерність на рингу покажуть 10 команд з України, Азербайджану, Білорусі, Дагестану, Швеції, Ізраїлю, Казахстану, Румунії, Придністров'я, Узбекистану. Семен Трестін – легенда вітчизняного боксу, восьмикратний чемпіон України, п'ятиразовий переможець першості Всесоюзного товариства «Динамо». Він провів близько 50 міжнародних зустрічей і у всіх здобув перемогу. Став першим боксером країни, який отримав боксерський «Оскар» – кубок, що вручається найкращому на міжнародних турнірах Європи. Загальна кількість боїв на рингу – 262, з яких всього в 14 не вдалося виграти. Проте в нокдауні боксер не побував жодного разу. Щорічні змагання проводяться з метою пропагандування здорового способу життя, популяризації спорту в Одеській області, підвищення кваліфікації спортсменів та зміцнення дружніх зв'язків між різними країнами. Ви дивились новини «Факти». Гарних вам новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.